Черговий наркопритон накрили в Інгульському районі Миколаєва. На підозрілих сусідів поліцейським вказали пильні мешканці будинку по вулиці Південній. Правоохоронці нагрянули з обшуком якраз у розпал, як то кажуть, свята. За словами місцевих мешканців, які звернулися в поліцію, квартира в одному з будинків на Південній давно перетворилася на наркоманський осередок. Тут кожного дня збиралися колоритні чолов'яги, а з середини оселі доносився характерний запах. Коли поліція завітала до квартири, щоб перевірити скарги сусідів, там знаходилося п'ятеро чоловіків у стані наркотичного сп'яніння, які мудрували над черговою порцією зілля. А де деньги на наркотики беруть? Наркотики угощають. А когда есть, покупаем. Так все-таки, где деньги берете? Ну, вообще, 50 рублей нам на двоих хватает. Куб, по полкуба, кожу, много нам. Это так, чтобы не газовали, просто чтобы не было ломок. За результатами обшуку було виявлено та вилучено в вказаній квартирі приблизно 5 мл рідини, схожої на ангідрид оцтової кислоти, що є прекурсором, металевий ополонок, за допомогою якого, пояснили особи, які перебували в цій квартирі, виготовляли наркотичний засіб опіат стильований, а також були вилучені велика кількість різноманітних шприців з рідиною бурого кольору, схожою на кров, використані в результаті вживання наркотичних засобів. Власників та гостей наркопритону доправили до райвідділу. Всі вони раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності за аналогічні правопорушення. Втім, відбулися адміністративними та умовними покараннями. А от тепер відкрутитися від тюрми їм навряд чи вдасться. За виготовлення та розповсюдження наркотиків чоловікам світить до 5 років ув'язнення.